ми насправді дуже задоволені тим, що вдалося провести і завершити це дослідження. Воно тривало майже 2 роки. Нам вдалося витримати роботу за тою методологією, яка від самого початку була розроблена групою експертів. А ми мали максимально спиратися на факти, тому ми вивчали реєстр судових рішень, ми вивчали законопроекти і закони, які застосовуються. Ми вивчали практику прокурорів, суддів, слідчих. Ми провели фокус-групи і опитування, проінтерв'ювали дуже багатьох із них, поговорили з потерпілими. Тобто от все це разом створило той масив даних, який був покладений в основу цього звіту. По-перше, оцінили, яким чином взагалі розглядаються справи, категорії справ, а наскільки взагалі ті рішення, які відбуваються, забезпечують правосуддя. Дуже складно вирішувати ситуацію, пов'язану з втратою матеріалів справ. Тобто справи почали слухатись, це можуть бути тяжкі, особливо тяжкі злочини. Далі вони залишилися на непідконтрольних територіях, суди переміщені, тобто ці справи мають розглядатися, мають розслідуватися, але доступу до матеріалів немає. Надзвичайно вразливою є ситуація, коли судді, які розглядають дуже складні справи, пов'язані з збройним конфліктом, самі належать до вразливої категорії вимушено внутрішньо переміщених осіб. Тобто в цій частині ми вважаємо, що ті справи, які стосуються міжнародних злочинів, звичайно, мали би розглядатися в іншому порядку. І ми вибудували систему рекомендацій. Дійсно, дослідження, яке ми презентували, воно називається «Правосуддя на сході України в умовах збройної агресії Російської Федерації». Тобто воно присвячено аналізу спроможності української системи правосуддя працювати в умовах збройного конфлікту. Це є польова робота в тому сенсі, що люди їздили, слухали, дивилися судові засідання, говорили зі свідками, говорили з прокурорами, слідчими поліції, правозахисниками, адвокатами, суддями. Ну, основні такі проблемні блоки, які ми виділили, пов'язані з доступом до правосуддя. Зокрема, звичайно, це стосується громадян України, які проживають на тимчасово непідконтрольних територіях. Також пов'язаний другий блок проблемних питань – це законодавство, а саме необхідність внесення відповідних законодавчих ініціатив, законодавчих змін, зокрема, щодо належної криміналізації міжнародних злочинів. Ну і також питання щодо відповідальності, притягнення до відповідальності, ну а також визначення статусів тих чи інших осіб, які беруть безпосередню участь у воєнних діях на Донбасі.